6, 7, 8. На паркеті Віталій Ерфан та Вікторія Запруцька. Відома в Україні танцювальна пара з Ужгорода. Нині в ролі викладачів, а навчають танцю військових, членів їх родин та волонтерів. Це неабиякий цікавий, так мовити, для нас матеріал для роботи, тому що це вже виважені, дорослі, самодостатні персони, які знають, чого вони хочуть. І тим більше вони мають нелегке майбутнє оці декілька років за плечима. І концентрація уваги і безпосередньо персональний підхід до кожного нашого спортсмена – це, звісно, я маю надію, що ми зможемо показати гарний, достойний результат. Для своїх незвичних учнів підготували цікаву та насичену програму. Ми розпочали навчання саме класичного англійського вальсу. Але під час тренувань ми відійшли від європейської програми і почали їх ще вчити латиноамериканською, для того, щоб їм було трошечки веселіше. Безкоштовно навчити військових та членів їх родин зголосилися на прохання волонтерів. Проект реабілітації військових з допомогою танців започаткували кілька місяців тому в рамках проекту «Поверни мене з війни». Започаткували такі реабілітаційно-відновлювальні танці. Тобто це свого роду повернення з війни. Таким чином, що хлопці танцюють і вони в своєму танці повертаються, якби реінтегрують з війни, повертаються з війни, повертаються в суспільство як цивільні люди. Андріана – волонтерка. Жінка займається пошуком зниклих безвісті, допомагає родинам віднайти їх рідних. І сама шукає брата, який пішов на фронт ще з перших днів повномасштабної війни. Каже, в танці переключається від поганих думок та перезавантажується морально. Так склалось, що вже рік і два місяці ми його шукаємо. Ми не губимо надію, надіємося, можливо, живий у полоні. І за цей рік і два місяці я також приєдналася до волонтерів. Хореографія – це прекрасно. Ми можемо все переключити, можемо відволіктись, можемо поспілкуватись. У нас тут військові, ветерани, на жаль, і родичі загиблих. У танцях ми розвіюємося, можемо трохи розслабитись. Хоч лише на ту годинку. Військові сюди приходять навіть з госпіталя. Танцювати не заважають і милиці, чи то інші травми. Я був поранений, у мене осколок до сих пор в руці знаходиться. 30 квітня 22-го року попав під обстріл, в засаду, розстріляли машину. Живого місця в машині не було. Якщо б реакція і опит афганської війни, мене б десь вже не було. Дівчат наліво, партнер. А ти ліво. Військовий ветеран Микола ще минулого року, будучи командиром батальйону, навчав своїх 55 підлеглих військовій справі. З командою бували на різних напрямках фронту. Нині у свої 60 на заслуженому відпочинку. Тож вирішив втілити в життя свою давню мрію. Я ніколи в житті не танцював. Да, ну, школьні дискотеки, все остальное, тільки починався вальс. Всі одразу мальчики в сторону, тому що ніхто танцювати не вмів. Ну, мечта была научиться, конечно, вальсу. Ну, всегда житейские проблемы, маленькие дети, служба и так далее не было. А сейчас более-менее уже есть возможность, есть время. Безкоштовні уроки для військових та членів їх родин проходять щотижня у будинку побуту в Ужгороді. Навчатися будуть до жовтня. А як результат, волонтери планують організувати в Ужгороді до Дня захисника вітчизни розкішний благодійний бал.